Одна із політичних партій подала черговий позов до суду на Романа Зенова, голову районної виборчої комісії. На думку позивачів, Роман Зенов – нелегітимний голова. Визнання відсутності компетенції Зенова, як новопризначеного голови, а також визнання його дій противоправних, зокрема, з тим, що він вскрив болгаркою сейф, вилучив документи, заволодів печаткою. Позивачі в черговий раз намагаються звинуватити Романа Зенова в протиправних діях, в тому, що він не склав належним чином присягу. На їх думку, він мав це зробити на першому засіданні комісії. Відповідач Роман Зенов запевняє, присягу склав. Його назначив Центрвиборчком. Я назначен ЦВК, я прийняв присягу, у мене є удостоверення, мої дані в єдиному реєстрі і прочее. У меня такое ощущение, что какие-то политические силы хотят просто сорвать выборы. Либо хотят, чтобы эту комиссию расформировали. Я не знаю. Загалом зібрати членів комісії на засідання, за словами Романа Зенова, справа дуже складна. Голові вдалося це зробити лише раз – 29 листопада. Подальші спроби виявилися безуспішними. Ми всячески приймались меры, щоб зібрати комісію, щоб виконати рішення суду. И нормально сформировать, провести жеребьевку, нормально сформировать дільничні комиссии. Я неоднократно, ну, 4 раза я собирал заседание, вот сейчас истекло время на 17:10, я собирал это в 4-й раз. Путем звонков по телефону и отправки смс-сообщений на номера, которые мне предоставили в Центральной избирательной комиссии этих сотрудников. Ніхто не являвся. Позивачі знову намагалися запевнити суд, що саме заступник голови Наталія Бондаренко – один із легітимних членів комісії. Тому саме їй потрібно передати печатку і документи. Віддайте печатку і беріть за свої повноваження. Але процес не має зупинятися. Така моя точка зору. Не було ніякого жеребкування, не було ніякого. Це все Фількіна грамота. І ті, хто толкають людей, приходіть незаконно діяти, це уголовне наказання. То есть люди должны понять, что они сейчас, есть за это, по-моему, 151 статья уголовного кодекса, или 153 статья уголовного кодекса, я уточню. Поэтому это все уголовщина сейчас идет. В результаті позов політичних партій до Романа Зенова суд не задовольнив. Це вже друга спроба, яку суд залишив без задоволення. В цей же день після суду голова районної виборчої комісії намагався знову зібрати комісію, але безрезультатно. Кворуму знову не було. Назначили на 5, у нас було 7 часов, за 7 часов ми успіли. Чому вони не явились, я не знаю. Тому що по тому кількості документів і фізичної роботи, яку треба виконати, це нереально. То есть нам необходимо еще провести одно заседание, где распределить обязанности, кто чем будет заниматься, закрыть его, это бы было в течение там 5-10 минут, открыть новое. Ну, то есть надо соблюсти было всю процедуру. А время идет. 9 грудня стало відомо, що опозиційний блок домігся розпуску Слов'янської районної виборчої комісії. Відповідна постанова номер 501 ухвалена Центрвиборчкомом. Про це повідомив голова районної комісії Роман Зенов. Протягом 3 днів Центрвиборчком сформує нову комісію, яку ведуть представники всіх політичних сил Слов'янської громади.